Вітаю в прямому ефірі телеканалу «Погляд». Програма «Актуальне інтерв'ю». Тиждень залишається до старту виборчого процесу, тож сьогодні говоримо про дочасну агітацію, нове законодавство і чорні технології. Сьогодні у нас у гостях голова Київського обласного відділення Комітету виборців України Юрій Бут. Вітаю вас, пане Юрію. Я теж вас вітаю. Отже, за тиждень стартує виборча кампанія. Будь ласка, розкажіть детальніше, що має відбуватись покроково від 5 вересня і до самих виборів 25 жовтня? Ну, я хочу вас трошки підправити. Будь ласка. Тому що по логіці виборів виборчий процес вже давно почався. З формування територіальних комісій, які вже працюють майже місяць. Вони вже створили виборчу комісію нижчого рівня, впрацювали подання, провели жеребкування. Тобто там багато речей, які вже робить комісія. Тому те, що... Але офіційно в старту вже немає. Це вже абсурд самого виборчого кодексу, що вже виборчий процес йде повним ходом, а офіційно він оголошується з 5 серпня. Це просто якийсь абсурд. 5 вересня. Вересня, так. Да. Це якийсь абсурд. Я не розумію, чому так депутати вирішили. Просто вони переплутали виборчий процес з агітацією. Розумієте? Тому, виборчий процес треба було оголошувати раніше, так, а от агітацію розпочинати пізніше. Да. Тобто повний, так сказати, агітаційний період, коли вже будуть зареєстровані кандидати, вони вже мають право агітувати. Які наслідки може мати оця така колізія, недолугість? А наслідки дуже погані, тому що виборчі комісії, які створені вже, зовсім не фінансуються. І працюють на громадських засадах, і це є проблема. Не можна залучити працівників технічних, і багато відмовляються працювати. І тому та купка людей, яка все ж таки як патріоти України, да, які налаштовані безоплатно працювати день і ніч, от на них тримається вся зараз така от виборча кампанія. Це дуже прикро, і я вважаю, що це несправедливо. І цим же можуть скористатися, наприклад, представники цих дільниць, яких можуть замотивувати зараз іншими якимось шляхом, якщо воно не оплачується. Я не знаю, просто тут мова йде не про дільниці, а про комісії. Тому що виборчі дільниці – це зовсім інше. І вони будуть створені теж в законі нібито чергові вибори, а всі терміни по срокам позачергових. Тобто комісії мають бути створені хоча б за місяць до голосування, а вони, як на виборах позачергових, за 2 тижні. І треба купу роботи зробити, і це в такому гарячому режимі. Тобто навіщо це зроблено, я не знаю. Вибори проходитимуть за новою системою. Це пропорційна система з відкритими списками. Населені пункти, які мають більше 10 тисяч населення, там взагалі тепер немає мажоритарників від слова зовсім. От розкажіть, це чи не обмежує це права висуванців? Ні, це, розумієте, повний абсурд. Чому? Тому що на місцевому рівні немає ніякої політики. І коли ще у нас на наступних місцевих виборах була застосована ця система для міст 90 тисяч, ще більш-менш можна було погодитися. Але коли цей рівень вже знизився до 10 тисяч, це абсурд. Чому? Скажіть, будь ласка, от в містечку, які політичні проблеми треба партіям вирішувати? Там які проблеми? Проблеми, це там господарські далі, надання послуг населенню, управління територіями. Де там політика? І Венеціанська комісія теж здивована, що навіщо це було зроблено. Тобто у нас все перевернуто з голови, з ног на голову. Да. Тобто у нас парламент – це політичний орган, але там є мажоритарка. Так? А там, де немає, вона не потрібна. Тобто на місцях. Село там 10 тисяч громадян. Чому партії там, яка там політика? Зрозуміло, да? То там і місцеві вибори мають бути мажоритарними. Чому? Тому що дати можливість висуватися і обиратися громадським лідерам, господарникам. А так, будь-яка людина, вона треба має піти, да, вона має піти під партію і шукати партію, і йти їй фактично в рабство цій партії йти.
Ну, вибачте, я, наприклад, як громадський діяч, не хотів би з якоюсь партією зв'язуватись, щоб не я відповідав, так тоді, яка ж моя відповідальність? Тобто я задекларую, що я зроблю, ну, виконую свою програму, а партія скаже, ні, нам це не цікаво, давай це виконуй. Тому ніхто із таких от громадських діячів серйозних... А потім вони ще й можуть позбавити депутатського мандату ці партії, так? А як же, так, є імперативний мандат, це ти не виконуєш, ти по списку викинули, і інші пішов по списку людина, яка менше набрала. Ну, там є список, і список, він же ж більше, ніж обраних депутатів. Тому можна легко одну людину, значить, звільнити від посади. І такої. Слухняну поставити. Да, поставити слухняну. І це страшно чому? Тому що перетворюється у нас місцеві оці сесії в декларування політичних позицій. Тобто всі виступають, і у нас, я знаю, як і в Білій Церкві, в інших містах, починається з того, півгодини, може й годину, різні звернення до Генерального прокурора, там, до Верховної Ради, президента з політичними заявами. А депутати не мають права сесія приймати це, тільки на свій рівень. Якщо це місцева, міська рада, значить на рівень міської ради може це до міського голови звернення, там, до якого там структурного підрозділу міністерства, який відповідає цій території, да, там до поліції рівня там міського, це може звернення таке бути. Але вони, незважаючи на те, що це законом не передбачено, піаряться, знімають їх там оці камери, і потім вже вони, ну, якби агітацію проводять. Бачите, які ми за народ. А питання, які висунуть, які поставлені на порядок денний, вони не вирішуються. Тобто вони не можуть їх нормально проговорити і прийняти зважене рішення. Так чи інакше, нові правила є і грати доведеться це по ним? Це правила, які просто знищують місцеве самоврядування на місцях. Цього разу будуть нові бюлетені, і вони будуть виглядати досить складно. Давайте подивимось, давай, у нас ми підготували, як він виглядатиме. І головне питання для виборців – на що звернути увагу? Де ставити галочку? От давайте прокоментуємо, якщо ми можемо зараз побачити. Скільки їх взагалі буде, бюлетеней у нас? Бюлетенів, ну, буде в облраду, в райраду, в міськраду, на міського голову. 4 бюлетеня, якщо це місто районного значення. От ми бачимо. От, дивіться. Партія нас... помідорів, яблучна, да, партія, і далі, да, ще якийсь, значить, перелік. Оці, зверніть увагу на клітинки. Да, одна клітинка пуста, а інша – це трафарет. Для чого цей трафарет? Трафарет – це для того, щоб виборець не ставив галочку або там плюсик, а написав цифру. І по трафарету, як пам'ятаєте, колись були конверти, де індекс теж треба писати індекс. Так і тут. Значить, виборець має поставити номер того кандидата, якого він підтримує. Але це має бути тільки для одної партії. Якщо виборець поставить галочку, значить, за одну партію, а напише номер кандидата другою, то буде вважатися, що він проголосував за загальний список тої партії, де пустий квадратик, галочка чи плюсик. Тобто, якщо ми голосуємо за окрему людину, то ми маємо ставити галочку саме навпроти, там, де прізвище цієї людини. Інакше голос не буде зарахований за певну людину, виключно за партію. Да, за партію, тому що буде, ну, не можна просто, система не дозволяє. Я ще думаю, наприклад, ця система, вона, ну, може зіграти таку злий жарт. Чому? Тому що виборці, ну, по-перше, вони можуть плутатись. По-друге, ну, тут добре, що законодавець прийняв рішення якось ці помилки, якщо там декілька позначок, ну, там буде недійсно, а якщо він переплутає один квадратник з іншим, то вже я казав, да, що там щось зарахується. Але дуже важко рахувати голоси. Якщо раніше ми розкладали по партіям, да, і рахували, то тепер треба кожну партію розкладати на кандидатів. І це дуже затягує процес. А це ж не тільки в райраду, в облраду, а це і в міськраду. І таким чином цей процес буде затягнутий невідомо наскільки. І ми ж пам'ятаємо, що люди не мають змоги вийти, помінятися під час підрахунку. Не можуть. Тому як це буде технічно, я думаю, що може бути зрив виборів, тому що люди не зможуть це підрахувати.
треба дуже багато конвертів виготовляти. Тому що оце кожного кандидата, за кого проголосували, треба в окремий конверт. Розумієте? Це скільки ж треба папіру, щоб це все, так сказати, зробити по закону. А потім окремий пакет для партії загального списку, і потім за кандидатів кладеться. І хто їх буде навчати, я не знаю. Комітет виборців зараз вже не буде навчати, на жаль. Ну, може, вони навчаться. Хіба онлайн є якісь інструкції? Да, але це я зараз скажу про дільничну роботу дільничної комісії. А робота територіальної комісії, яка має вирахувати виборчу квоту. А там ще територіальні там же округи. Якщо раніше у нас був список, от є місто, да, значить, в кожному окрузі був один кандидат. А зараз територіальні округи, і там, значить, від 4 до 12 оцих кандидатів. А потім Чекайте, територіальні округи – це не райради, ні, і це не ОТГ. Це все. І в облраді, і в райраді, і в міськраді, якщо більше 10 тисяч виборців, будуть створені територіальні округи. Розумієте? І там свій список територіальний, який формується загально міського, чи там загальнообласного, чи районного. Розумієте? От. А перша людина, яка, вона вважається не в територіальному списку, а в списку загальнодержавному, в загальноміському там, чи обласному. І там це все так заплутано, що треба спочатку рахувати виборчу квоту, а потім скільки мандатів цей список територіальний взяв, а потім додати, ще рахувати. Це мають бути фахівці, звичайні люди, які можуть попрацювати. Тобто я, наприклад, займаюся вже 20 років виборами. Коли я прочитав цей виборчий кодекс, для мене дуже складно це зрозуміти. Я так до кінця не зрозумів, що таке список. Якщо список загальноміський, ми з нього створюємо список по територіям, по територіальним округам, і залишається у нас одна людина, так? В тому списку, який не відноситься до жодного територіального округу. Тоді спитається, а що ж тоді загальне місто? Як дати цьому раду тепер? От ви зараз розповідаєте, мені складно уявити. Треба прямо навчання проводити. Так, це людей. Треба проводити навчання з членами територіальних комісій, які будуть це підраховувати. Територіальна система територіальних комісій дуже складна, тому що є територіальні комісії сільські, є міські, районні, обласні. Куди ці бюлетені треба? І, розумієте, складність у тому, що дільнична комісія має знати, куди ці бюлетені, до якої комісії повести в облраду, куди в райраду, коли в міськраду. Тому треба серйозне навчання, підготовку членів комісії. Але у нас залишається всього нічого, а ще і кінь, як кажуть, не валявся, тому що ніякого навчання поки що нема. До речі, ми сказали, що один бюлетень буде присвячений виборам міського голови. А от щодо старост в селах, які увійшли в ОТГ, їх обирають чи не обирають? Їх будуть призначати. Їх будуть призначати вже потім депутати ОТГ. Так. Це і правильно, скажу чому. Тому що вони вони не представляють виборців. Виборців представляють ті депутати, які в територіальних округах від тих населених пунктів. Наприклад, там, в ОТГ. І вони, являються представниками. А це виконавча функція. Це просто як виконком. І людина просто виконує вона забезпечує послуги і повинна бути, підпорядковуватися цьому сільському чи міському голові ОТГ. Щодо органів самоврядування, ми маємо міську раду, райраду, раду ОТГ? Ні. У нас, якщо місто є ОТГ, Рада ОТГ. Рада ОТГ. У нас тоді сільські ради, вони свою раду не обирають. Районна є рада і обласна. Виходить, три. Дивіться, органи. Тому ОТГ це і є якби район, так? А ті райони, які утворили нещодавно, ми до них будемо обирати представників? Райони, ще це питання, яке ніхто не знає. Тому що може бути так, що туди будуть призначати, як адміністрації? Я це питання не знаю, тому що у нас зараз іде реформа, яка є ОТГ, які створюються. А оці райони, які там нові, розумієте, там вони у нас немає поки що розуміння, і ЦВК немає,
що вони будуть та туди обирати. Бо тут же треба ще й поділити повноваження, чим будуть займатися стільки різних органів. Ну так. Да. Тому зараз все так заплутано. І село, коли воно ж, якщо входить до ОТГ, то воно не буде голосувати за раду. Тому за раду яку? За раду ОТГ? Ні, за раду райраду. Райраду. Тому що це якби окреме обласного порядкування утворення територіального. Жителі сіл будуть голосувати за раду ОТГ. Так, за раду ОТГ і в обласну раду. Як ви зазначили, виправили мене, виборча кампанія вже стартувала, але агітація не розпочата, вона заборонена на сьогодні. Проте ми бачимо борди, ми бачимо зустрічі з мешканцями вже з суцільними обіцянками вирішення всіх нагальних питань. Як цьому зарадити? Чому так відбувається? Ну, це повне нехтування законом і у зв'язку з тим, що виборчий процес починається з 5 вересня і санкції до цих порушень починаються саме з цього моменту. До цього моменту вони можуть робити все, що завгодно. Агітувати і порушувати закон. Просто, це недолугість законодавства? Так, це недолугість законодавства. Знову ж, якщо б виборчий процес починався з оголошення виборів, створення комісії, то тоді вже можна було якось там адміністративному плані оскаржувати та інше. А так як це поза межами виборчого процесу, це не якби законодавець не додумався, да, до цього, що не треба, це ж не порушення виборчого процесу, тому що його немає. Ще не оголошено. Він є, але його немає. Так, він є, але його немає. І тут ще до речі, може можна внести зміни. От зараз поки ще зміни немає треба, старту. У нас же зміни треба вносити ж терміново по агітації які. Щоб, це, мабуть, помилка. От, наприклад, не можна роздавати там якісь ну, там, товари, да? А можна тільки символікою партії якісь там предмети, там ручки, там запальнички, футболки. Але вартість має бути 16% неоподаткованого мінімуму. А це скільки приблизно? Гривня 2 копійки. Одного товару. Так, що, однієї одиниці, яку роздають. Яку можна дати як ну, агітаційний такий предмет. Він має коштувати 1 гривню 2 копійки. Вибачте, скільки коштує ручка? Ну, не гривня, вже більше. От. Ну, запальничка, там футболка, парасолька, це вже, бачите, тобто депутати, чи, ну, чим вони думали, я не знаю. От. Але от такий казус. От. Ну, чи можна зараз це виправити? Чи це вже ну, можна треба, лише на наступні ну, вони вибори? Вони мають прийняти, зараз беруться на сесію. Вони можуть виправити це. А ви подаєте від Комітету да, виборців я, України да, свої да, подання, побажання, дослухаються? Да, да. Ну, вони ну, якби не люблять нас, Комітет виборців. Чому? Тому що більшість «Слуга народу», а президент у нас основний порушник. Тому що він презентує там відкриття мостів. Нещодавно був такий скандал, коли він, значить, присутності там кандидатів, їх навіть презентували, слоганів виборчих, символіки. Тобто це агітація. Йде пряма. Але президент порушив три пункти виборчого закону. Перше, незаконна агітація. Друге, як посадова особа, він не має права це робити взагалі. Бо він не кандидат. І третє, бо закон забороняє всі заходи державні, там, чи місцеве самоврядування, значить, там якби агітувати на цих заходах. І третє порушення – це політична корупція. Тобто він використав бюджетні кошти для цього. І таким чином у нас президент... Ви тоді лише закликаєте певні партії, певних лідерів? Ми закликаємо... І, значить, ми інформуємо суспільство, що значить, ці порушення, які, звідки вони беруться. Тому що самі наші, ну, навіть і президент, він не читав цей кодекс, він самий основний порушник. Тоді чого питати з інших, так сказати, посадових осіб, губернаторів там, чи якихось там рядових кандидатів, які зараз порушують. Тому повний нігілізм
і роби, що хочеш, і ніякої відповідальності. Області, де ще от фіксуєте найбільше порушення? Я от поїздив по країні, так усюди таке. А якщо по Київщині казати, хто з найбільших порушників, кого вже зафіксували? Ну, найбільші порушники – це у нас партія «Слуга народу», тому що вона придумала слоган «Україна – це ти», «Харків – це ти», там, «Київ – це ти». І всюди це завішено цими, так сказати, бігбордами з такими от слоганами. Це є агітація. У нас що зробив кодекс? Раніше ми розрізняли, що таке агітація, що таке політична реклама. І можна було б списати, що це політична реклама, нічого страшного. Але закон так зробив. Раніше в законі що було? Що агітація – це коли є заклики «голосуй». А зараз закон написав, до перевиборчої агітації так от належить використання просто символіки, гімну, прапора, цього девізу, слогану, без закликів «голосуй». Тобто, якби кодекс, він планку підняв, да? Тобто він просто взяв і створив колізію, да, між визначенням політичної реклами і агітації. Тому це протирічить закону про політичну рекламу. І виходить, що зараз політична реклама – це вже агітація, згідно закону по виборчому кодексу. І відповідальності немає? Відповідальності немає. Так що такі у нас речі. Треба звертатись до народних обранців і казати, щоб вони терміново... Ну, треба звертатися, так. Да. Ми будемо звертатися і робити все зміни. Можливе, да, щоб вони внесли зміни. І не тільки до цього. Ну, наприклад, мажоритарна система, вони ж теж там наплутали. Вони зробили ці багатомандатні округи. Це правильно. Чому? Тому що, розумієте, село, да, коли там 12 депутатів, треба було робити 12 окремих там по вулицям оцих округів, одномандатних. Ну, вони молодці. Вони зробили, наприклад, замість 12, 3. Зручніше, зручніше. Але написали там таку чепуху, що, значить, якщо в багатомандатному окрузі балотується одна людина, так не може балотуватися одна людина, бо там вже багатомандат, там вже не один мандат. То за неї треба, щоб проголосувала більше 50%. Да. Це коли одномандатні були округи, і там була одна людина, один мандат, тоді така була вимога. Вибачте, а тоді у нас ці багатомандатні округи, там 4 мандата. По, так як це, якщо одна людина... Якщо 4 претендента, 4 місця да, є, так, а так, лише одна людина так, претендує. Да, так, що це, що треба робити? Законодавець нічого не сказав. Навіть якщо 4 мандата і 4 кандидата. Пане Юрію, вже вирішено, хто буде фінансувати проведення виборів? Ну, фінансує, як завжди, держава. Там дають субвенції місцевим бюджетам. Там теж така заплутана система, але питання в тому, що треба фінансувати заходи протиепідемічні, ну, пандемія. Тому оці заходи треба ж якось забезпечувати на дільницях оцей захист, тобто якісь маски там передбачати більше дезінфекцію, на це. Да, на це. Не лише, як да. Ми казали, і про збільшиться кількість конвертів, ну, те, що потрібно канцелярія, так? Да, більше людей на зарплату буде, більше днів вони швидше за все будуть рахувати, а ще й на ці да. засоби. І ще законодавець має терміново, значить, ну, зняти там пункт у нього є, що якщо значить, може балотуватися по багатомандатному округу, якщо 75 тисяч, так які багатомандатні округи, якщо 75 тисяч? Багатомандатні округи є, коли у нас 10 тисяч і менше. До 10. Да, а там вони написали, що якісь багатомандатні округи в містах 75-тисячниках. Ну, це ну, теж помилка. Недосконалий. Да, да. Ми будемо, да, ми подамо значить, наші пропозиції в парламент. І я думаю, що мають звернути увагу депутати і виправити ці помилки. Ще одна загроза – це такий виборчий туризм. Коли з'являються нові виборці за певними адресами. Як цьому зарадити? І які ще можуть бути схеми? Ну, по виборчому туризму у нас є зміна виборчої адреси. Тобто людина може приїхати і написати заяву, що вона хоче голосувати. Але треба підстави, які. Значить, ну, підстави завжди можна знайти, якщо так постаратися. Чи людина там в гості приїхала, в відпустку, там, до родичів, там, до друга.
Ну, наприклад, якщо ти не за місцем реєстрації свою дитину відправляєш в найближчу школу, то там треба пройти певні круги аду, да? Бо треба знайти місцевого депутата, взяти у нього довідку, взяти свідчення у сусідів, поставити печатку. Я так розумію, такого алгоритму тут не передбачено. Просто ти пишеш підставу і тобі її затверджують. Да, тут я тут спрощено, і це є загроза. Це дійсно є, да. Ну, якби послаблена ця позиція, такого контролю зараз не буде. У нас хвилина до кінця. Угу. Хочеться, щоб ви порадили, як виборцям все ж таки не помилитись своїм представником в органі місцевого самоврядування, адже зараз буде агітація «Сила Селена». Ну, треба не приходити на виборчу дільницю і тільки там знайомитися з кандидатами. Ну, треба ж це робити, коли вже йде виборча кампанія. А хто у вас на округ? Які це територіальні округи з'ясувати? Які, значить, кандидати йдуть? Від якої партії? Де це взяти? Це піти в територіальну комісію і спитати. От мене цікаво, там вивішені оці округи, вивішені кандидати. Тому що чекати там, може, опублікують, не публікують в газетах. Це, ну, можна не дочекатися, бо коштів на це, я думаю, не буде і не зможуть виборчі комісії територіальні оприлюднювати це. Я просто це такі, ну, мої застереження, що не вистачить коштів, і цього може не бути. Але кожна людина, виборець, може піти, значить, в свою територіальну комісію і познайомитися з списками по своїм територіальним округам. 5 вересня – це старт. А коли останній день, коли людина має право, ну, з'явиться, її прізвище з'явиться в списку, і, відповідно, виборець може з ним ознайомитись з ним вже? Ну, значить, у нас до... значить, зараз скажу, у мене тут навіть записано. Уже треба спочатку, щоб зареєструвалися партії. А партії реєструються спочатку, вони починають процес висування. Процес висування з... до 24 вересня. От. І тільки після 24 вересня буде вже зрозуміло, і комісія зареєструє, ще 5 днів треба на реєстрацію. Ну, тому вже точно в кінці вересня вже можна йти до виборчих. 1 жовтня вже буде 100%. Так, 100% можна познайомити з списками на тільки на, не на дільничній виборчій комісії, а територіальній. Де її знайти? Де її знайти? Значить, ну, треба йти в державну адміністрацію, якщо це, наприклад, місто, район, ну, районне підпорядкування, в райдержадміністрацію йдіть, спитайте, і вам скажуть. Якщо це село? Якщо це ні, в селі ж у нас списків не буде. Де спитати? Якщо в селі ні. Ніде не спитати, їхати до району. Так, да, їхати до району. Добре, дуже дякую за те, що приїхали сьогодні до нас, за ваше роз'яснення. Я нагадаю, що сьогодні у нас гостем був голова Київського обласного відділення Комітету виборців України Юрій Бут. Вам дякую за увагу, залишайтеся з телеканалом «Погляд». Побачимось за тиждень в програмі «Актуальне інтерв'ю» о 20:00.